небачене хамство. У Києві хлопець попросив сигарету і опинився в реанімації. Ви тільки уявіть, бідолаху вдарили в голову кулаком зі спини, коли він навіть не міг захиститися. Медики зробили трепанацію черепа і видалили шматок кістки. Це взагалі диво, що молодик вижив. І він називає свого кривдника. Професійний каратист, п'ятиразовий чемпіон і ще й працівник Верховної Ради України. Він є консультантом парламентського комітету, на секундочку, з правоохоронної діяльності. Цікаво, в чому він консультує депутатів, як правильно трощити людям голови і щоб нічого за це не було. Олексій тепер майже завжди змушений носити шапку. Для нього це не просто стильний аксесуар, а своєрідний захист від надокучливих поглядів перехожих. На камеру чоловік сором'язливо знімає свій головний убір і оголяє потворний свіжий шрам. У мене зараз реально відкрит головний мозок. Если там на камере будет видно, то даже видно, как идет пульсация, и смотрится это и интересно, но очень стрёмно. Олексію зробили трепанацію черепа і видалили частину кістки. На операційний стіл він потрапив після звичайної вечірки. Олексій з друзями відпочивав в одному зі столичних караоке-клубів. Вже під ранок вони вийшли на двір і планували роз'їжджатися по домівках. Молодик ще вирішив закурити, але цигарки в кишені не знайшлося. І тому він підійшов та попросив її у компанії незнайомих чоловіків. Каже, що друзі стояли зовсім поруч, а він веселий та усміхнений попрямував до чужої компанії. Тоді чоловік навіть уявити не міг, чим для нього обернеться безневинне прохання. Мене починають оскорбляти. Іди взагалі на***, взагалі тут не куримо і так далі. Там з ними, походу, стояв, як я вже зараз вияснювався, таксіст. Ось це там ззаді красна машина стоїть, таксіст. Он начал доставать сигарету, я там даже на видео видно, что я там сделаю шаг к нему, чтобы взять эту сигарету, а другой человек меня отпихивает. Усе фіксують камери. Ось чоловіки розмовляють кілька секунд, аж раптом Олексія штовхають у груди, і він обурений відповідає. А потім один із незнайомців підло зі спини завдає йому неймовірно потужний удар кулаком у голову та відправляє в нокаут. Жертва непритомніє і падає на асфальт. Те, що він взагалі вижив після такого, постраждалий називає справжнім дивом. Обнаружилось то, что в голове гематома. Если бы чуть-чуть дольше времени меня бы везли в больницу, то эта гематома, она бы могла сжать мозг и могли пойти очень необратимые изменения. То есть каким-то полудебилом остался бы. Это в лучшем случае. А в худшем я вообще бы не проснулся. Олексій вирахував, хто ледве не відправив його на той світ. Каже, це Антон Чернієнко, п'ятиразовий чемпіон України з карате, а нині головний консультант у комітеті Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності. Він намагається вирішити цей питання всіми способами, через всі органи, через прокуратуру, через зв'язки з депутатами, які теж працюють в його структурі. Для мене ітог цієї історії один – це те, що Антон Чернієнко сидить в тюрмі. Я зроблю все, я не відпущу руки. Напад правоохоронці розцінюють як умисне тяжке тілесне ушкодження. Стаття передбачає 8 років тюрми. Слідчі вже опитали очевидців і з'ясували, в кого такий залізний кулак. Але підозри поки нікому не оголошували. Буде призначено судово-медичну експертизу. Задля встановлення ступеня тяжкості тілесних пошкоджень потрібно саме дочекатися високої експертизи, для того, щоб впевнитися у причинно-наслідковому зв'язку з діями ймовірного нападника та травмами, які отримав потерпілий, для того, щоб повідомити вже напевне про підозру. Із самим Антоном Чернієнком, на якого вказує постраждалий, нам поспілкуватися не вдалося. Його робочий телефон мовчить. А чи знають колеги про бойові досягнення консультанта? Надзвичайні новини надіслали запит до голови парламентського комітету. Але відповіді так і не отримали. Олексій тим часом готується до ще одної складної операції. Замість видаленої частини черепа йому вставлять у голову спеціальну пластину. Від свого кривдника хлопець не те, що грошей на лікування – навіть вибачень не отримав.